Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у мене огляд посилочки від магазинчику «Емілія». Давайте дивитися разом, що ж я замовила. Від пакування я просто в захваті. Дивіться, як все красиво оформлено, аж хочеться замовляти ще і ще. До речі, посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. І відразу бачу, мене зустрічає подаруночок. Так приємно, коли є в посилках подарунки. Зараз будемо дивитися, що ж в мене тут усередині. В подаруночку у мене ось таке миле курча. Буде актуально якраз до пасхальних робіт. Ось така стрічка. Якщо чесно, бачу її вперше, так само, як і ось такий дротик. Напишіть в коментарях, хто знає, для чого це. Дякую, Анічка, за подарунок. Мені дуже приємно. А тут мої скарби. Замовила собі нитки, а також фурнітуру для біжутерії. Як завжди, в замовленні є накладна. І ось тут скринька із скарбами. Я наразі займаюся плетінням, тільки вчуся браслетів із бісеру. Ось такі. І мені для цього потрібен бісер та також аксесуари всякі для біжутерії. Тому дозамовила те, чого в мене немає. Ось тут у мене голки, пізніше вам покажу їх, вони великі. В магазині дуже великий вибір бісеру по хорошій ціні, а також фурнітура для біжутерії, різні матеріали для виготовлення бантиків. Ну, що я буду вам розказувати, ви можете перейти по посиланню, є група у Вайбері, а також є сайт, де можна замовити собі красу. І ось так виглядають голки, вони довжиною 10 см. І ось такий у мене був сьогодні огляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте пальчики вгору і підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!